Протягом останнього місяця наше підприємство займається активним підготовленням кладовищ до поминальних днів. Дійсно, в зв'язку з карантином поминальні дні перенесені на 6 червня, але люди йдуть, прибирають могили своїх родичів, тому ми активно завезли на всі кладовища пісок, землю, воду, прибираємо сміття. Вже на трьох кладовищах Хорел, Гречківка і Мала Яблунівка поминальні дні якби пройшли. Ми будемо готуватися до 6 числа, але до 9 травня, як зазвичай, на кладовищі Загребля, яке в нас найбільше, також активно люди прибирають могили своїх родичів. Тому ми здійснили вирубування під'їзних шляхів, повирубували, повирізали все. Вчора повивозили все сміття з кладовища. До 9 травня також будемо продовжувати вивозити сміття. Хотілося б закликати смілян до того, щоб вони віднеслися до карантину дуже серйозно, тому що у нас з поліцією ми співпрацюємо в цьому плані, з начальником нинішнім поліції. І на Гречківці було проведено допуск людей, на кладовищі Орел допуск людей. 9 травня активно буде чергувати поліція. От, зокрема, на кладовищі Орел чергувало 14 поліцейських, які не допускали до могил своїх родичів. Тому здійснення прибирання ми просимо прибирати, всі допуск до кладовища відкритий, до могилок відкритий, а на самі поминальні дні просимо утриматися від відвідування кладовища.